Глава 24. Вилучення майстра У спальні Воланда все було так само, як і до балу, тільки Гелла не розтирала йому ногу, а накривала вечерю. Маргарита, хитаючись, підійшла до столу, біля якого сиділи коров'їв, азазело і кіт, і сперлася на нього. Воланд велів їй сісти поруч з ним на ліжко. Він запитав Маргариту, чи дуже вона вимучилась, і та ледь чутно відповіла, що ні. Кіт налив їй чарочку. Маргарита сказала, що вона не п'є горілки. Кіт обурився і сказав, що він ніколи б не запропонував жінці горілки. У чарочку він налив чистісінького спирту. Маргарита посміхнулась і відмовилась, але Воланд велів їй пити. Після спирту їй стало краще. Вона відчула, як зголодніла, і з насолодою поїла. Кіт, як завжди, клеїв дурня, розважаючи всіх. Маргарита запитала Вазазело, чи він вистрілив у барона Майгеля, і, напевно, він добре стріляє. Коров'їв сказав, що Азазела може влучити не тільки в серце, а й у кожну його частинку на вибір. А зазело продемонстрував свої здібності, влучивши у намічене Маргаритою очко на сімці пік, коли сама карта була схована під подушкою. Кіт, знову, блазнюючи, взявся повторити цей фокус, але тільки прострелив Гелі руку, через що вона вчепилася в котячу шкуру і покатилася з ним по підлозі. Їх розняли, коров'ї вподу на рану Гели, і вона вмить зажила. Весела вечеря продовжувалася, але Маргариті здалося, що вже дуже пізно, і, хоч як і не хотілося, вона встала і сказала, що вже пізно і їй час іти. Ніхто не затримував її, більше ніхто не пропонував їй винагороди за те, що вона була королевою балу сатани. Раптом вона відчула, що гола, і тільки тепер їй стало незручно від цього. Воланд мовчки взяв свій старий засалений халат, а коров'єв накинув Маргариті його на плечі. Вона подякувала і попрощалася, а сама подумала, що їй тільки би вибратися звідси, а там вона вийде на річку і втопиться. В останню мить Воланд владно велів їй сісти і сказав, що її перевіряли, що саме так і треба поводитися, ніколи нічого не просити, а особливо у тих, хто сильніший, самі, мовляв, прийдуть і дадуть все, що треба. Воланд запитав Маргариту, чого ж вона хоче, ускільки оцінює своє коліно, які цілювали вбивці і шибеники. Маргарита вже хотіла вимовити давно заготовані слова, як раптом щось пригадала і сказала зовсім не те, чого хотіла, заради чого вирішила піти на цей бал. Вона попросила, щоб Фріді більше не давали хусточки. Всі, здавалося, були розчаровані її проханням, а Волан сказав дивні слова, що, напевно, треба запхати ганчірку у всі щілини. Кіт підтримав його. Маргарита не розуміла, про що вони говорять, і Волан пояснив милосердя іноді з'являється там, де ніхто його не очікує. Воно пролазить у найвузенькі шпаринки. Він запитав Маргариту, що ж це виходить, вона людина виняткової доброти, високоморальна. Маргарита змушена була визнати, що вона просто легковажна людина, мала необережність дати надію Фріді, і та сподівається на її допомогу. А якщо вона, Маргарита, її обмане, то не матиме спокою усе життя. Потім запитала, чи виконає Воланд її прохання, але той твердо відповів, що ні, але це може зробити і сама королева балу. Маргарита гукнула Фріду і сказала, що ті не будуть більше давати хусточки. Потім Маргарита вдруге почала прощатися з Воландом. Але той, звертаючись до кота, сказав, що у святкову ніч не варто наживатися на вчинках непрактичної людини і дозволив Маргариті висловити ще одне побажання. На цей раз Маргарита. Не роздумуючи, сказала, що хоче, щоб її у цю ж мить повернули її коханця майстра. У кімнату врірвалися вітер і місячне сяйво, в якому і постав майстер у своєму лікарняному одязі. Маргарита відразу пізнала його і кинулась до нього. Майстер сказав, щоб вона не мучила його, бо він хворий, і у нього вже, здається, почалися галюцинації. Волан подивився на майстра і зауважив, що тому добрячі таки завдали чосу і велів коров'єву дати йому випити. Тільки після другого стакану Коров'євських ліків майстер міг говорити і розуміти, що відбувається. Волан запитав, чи розуміє майстер, хто перед ним. І той відповів ствердно і додав, що в клініці мав розмову з Іваном Бездомним. Хоча дійсно було спокійніше вважати Воланда галюцинацією. Кіт втрутився у розмову, сів у сяві місячного променя і сказав, що він більше схожий на галюцинацію. Його попросили помовчати. Він не образився і сказав, що тоді буде мовчазною галюцинацією. Довідавши, що майстер написав роман, Воланд виказав велике здивування, що твір цей пропонтія Пілата, і попросив дати йому роман. Майстер сказав, що не може цього зробити, бо спалив рукопис. Рукописи не горять, зауважив Воланд, і вмить бегемот скотів зі стільця і все, побачили, що він сидів на рукописах. Кіт подав екземпляр Воланду. Той мить потримав його в руках і відклав у бік. потім задумливо подивився на майстра, а майстру невідомо від чого стало тоскно. Він дивився на місяць уповні, шепотів, звертаючись до богів, щоб дали спокій. Волан постукав довгим пальцем по рукопису і сказав, що йому тепер все ясно. Він запитав Маргариту, що ж їм потрібно. Маргарита тихенько порадилася з майстром. І попросила повернути їх у підвальні кімнати, щоб все було як раніше. Майстер засміявся і сказав, щоб Воланд не слухав бідної жінки, що не буває так, як раніше, що тепер у його кімнаті живе інший чоловік. Воланд велів Азазело спробувати повернути так, як було. У ту ж мить зі стелі впав переляканий громадянин в одній білизні, але чомусь у кашкеті із чемоданом у руках. А Зазело грізно запитав, чи це він, Алоїзі Могарич. Прочитавши статтю латунського, повідомив про те, що майстер переховує нелегальну літературу, тому що сам Алоїзі хотів переїхати у його кімнати на Арбаті. У кімнаті почулося шипіння, і Маргарита вчепилася в обличчя могарича. Майстер кричав у вічі, щоб Маргарита не ганьбила себе, але кіт кричав ще голосніше, що це не ганьба. Коров'єв силу відтягнув Маргариту від Алаїзя. Той з переляку почав верстика знащо, про ремонт, про ванну, про купороз, а Зазело схвально сказав магаричу, що ванна це добре, майстру треба приймати ванни, а потім крикнув геть. І Алоїзі магарич вилетів у вікно. Коров'я віддав майстру його документи, знищив історію хвороби, щоб майстра не хватилися. Нема документу, немає людини. Подув на сторінку домової книги, де був прописаний Алоїзі, і запис цей зник. Кіт тим часом пакував рукопис. Незабаром все було готово. Маргарита і майстер почали прощатися, але Волон запитав ще. Куди дівати її почет Наташу і Миколу Івановича? Перша благала залишити її відьмою. Це прохання задовольнили. Другий, навпаки, просив відпустити його, ще й вимагав документ, який би виправдав його перед поліцією і дружиною. Гола Гела сіла за друкарську машинку, а кіт Бегемот продиктував їй документ, в якому підтверджувалось, що Микола Іванович. Провів півночі на балу сатани, на який був залучений як транспортний засіб у дужках, кіт додав боров, дістав печатку з надписом сплачено, розмашисто підписався бегемот і сказав, що число ставити не можна, бо документ буде недійсним. Після цього Микола Іванович зник так само, як і Алоїзі у вікно. На його місто з'явився варенуха і благав відпустити його, бо він не може бути вампіром. А Зазела сказав, що не треба брехати по телефону, але відпустили і варенуху. Потім Воланд наказав залишити його лише з майстром і Маргаритою. Він запитав, як же вони будуть жити далі, що робитимуть. Але майстер не знав. Роман йому ненависний, бо він тільки через нього перестраждав. Писати про нове життя він не може, бо знову не надрукують. А те, що надрукують, писати тоскно. Він сподівався, що Маргарита візьметься за розом і піде від нього. Але тепер Воланд виказав сумнів і повідомив, що роман майстра принесе йому ще сюрпризи, але нічого страшного вже не буде. Воланд витягнув з під подушки золоту підкову з діамантами і подарував на пам'ять Маргариті. На ній не було нічого, крім чорного плаща, де і кишені не було, тому вона завернула підкову у серветку. Воланд побажав їм щастя і на їхнє прощайте відповів до побачення. За вікном ще тривала північ, святкову ніч приємно затримати. У коридорі Маргариту з майстром чекав Воландів почет, Коров'їв провів їх до дверей квартири і зник. Решта пішла проводжати на вулицю. Коли спускалися, щось грюкнуло на сходах, але на це не звернули уваги. Всі три чоловіка, що слідкували за квартирою, коли Маргарита і Зазело йшли на бал, тепер міцно спали на своїх вартових місцях. Коли вже зібралися сідати в машину, якою керував знайомий Маргариті Грак, вона побачила, що загубила підкову, подаровану їй Воландом. А Зазело велів почекати його і повернувся у під'їзд. Сказавши, що треба розібратися, у чому тут справа. А справа була така у квартирі, що розташована під квартирою покійного берліоза, проживала та сама Аннушка, яка розлила на його нещастя Олію. Хто вона була і чим займалася, невідомо, але щодня її бачили в різних куточках Москви то з сумкою, то з бідоном. І скрізь, де вона тільки з'являлася, виникав скандал, за що і прозвали її чума. У той день, коли майстер явився перед Воландом, Анушка прокинулась дуже рано і, вже, намірившись іти кудись, зупинилась на площадці, бо побачила чоловіка в одній білизні з чемоданом у руках, що вилетів у вікно. Анушка була допитлива і вирішила подивитися, що буде далі. Тому і побачила і Миколу Івановича, і варенуху, що вилітали у вікно, а потім як спускалися сходами Маргарита і майстер та всі, хто їх проводжав. Гола Гела, кіта Зазела справили на Анушку велике враження, але вона почула, як щось впало на сходи. І як тільки компанія вийшла на вулицю, кинулася… І намацала у пітьмі загорнуту у серветку підкову. Вона розгорнула серветку, але радість, що її охопила, була передчасна, бо Азазела вже стояв перед нею і вимагав віддати і підкову, і серветку. Аннушка вдала, що вона нічого не знає, але Азазело так взяв її за горло, що вона швидко пригадала, яку таку підковку серветочку він хоче. Вона запевняла його, що просто прибрала їх, щоб повернути власнику. А Зазела відпустив її і навіть дав гроші. Анушка, перелякана, присідала і говорила мерсі, але його вже не було. Азазело повернув Маргариті подарунок Волонда, і грак викотив машину за ворота. Через годину майстер. Тихо спав у своїй колишній кімнаті, а Маргарита плакала від пережитого нею потрясіння. Рукопис Роману лежав перед нею, їй здалося на мить, що все це чари, що зараз Роман зникне, вона прокинеться в особняку і піде топитися. Але це була остання страшна думка, відголос пережитих нею страждань. Маргарита розгорнула роман.